Міська рада в особі міського голови Ольги Попенко спрямували до керівництва ПАТ «Укрзалізниця» лист із проханням роз'яснити ситуацію щодо відновлення руху приміського потягу «Прилуки-Бахмач». Як відомо, даний напрямок користується широким попитом серед населення, особливо в період активності дачного сезону. Міський голова Ольга Попенко вважає за необхідне втрутитися в ситуацію. Це може допомогти у відновленні руху потягу. Дійсно, на сьогодні питання відновлення руху потягу «Прилуки-Бахмач» залишається відкритим. Обговорювали ми це питання неодноразово з керівництвом нашого залізничного вокзалу, але в зв'язку з тим, що в нашій державі збільшується щодоби кількість хворих на коронавірус, тому «Укрзалізниця» не рекомендує відновлювати рух нашого потягу. Я так думаю, що це по всій Україні. Тому ми, міська рада, не стоїть осторонь. Ми сьогодні надсилаємо листа до «Укрзалізниці», щоб ми офіційно отримали такого листа, такого роз'яснення, і чи найближчим часом планується відновлення руху нашого потягу. Нагадаємо, відновлення руху приміського потягу «Прилуки-Бахмач» на залізничній станції «Прилуки» віднесли до другого етапу послаблень. Їх старт ПАТ «Укрзалізниця» пообіцяла разом із покращенням епідеміологічної ситуації в країні. Тому конкретних термінів не визначено. Наразі через станцію «Прилуки» курсують 4 із 8 наявних пар потягів в напрямку Ніжина.